тиждень добігає кінця. Говоримо про події п'ятниці. Моє вітання усім глядачам. Сьогодні у випуску розповімо про стратегію розвитку України до 2020 року. А також звідки у військовому шпиталі дивотехніки? Вінницький кристал віддадуть дітям. Україна тепер має стратегію регіонального розвитку на період до 2020 року. Її затвердив уряд і повідомив про це віце-прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Над стратегією Міністерство економічного розвитку спільно з експертами ЄС працювали з 2012 року, однак до цього часу документ так і не був прийнятий. Тепер же регіони зможуть в повній мірі використовувати свій потенціал та бути фінансово самостійними. До того ж, прийняття стратегії є однією з передумов отримання у 2015 в тому році фінансової підтримки з боку Європейського Союзу, а це 55 мільйонів євро, які обіцяють витратити на регіональний розвиток. Нова стратегія передбачає, зокрема, впровадження політики підвищення конкурентоспроможності регіонів, яке відбуватиметься з максимальним використанням внутрішніх ресурсів кожного регіону за відповідного сприяння держави. Одним з пріоритетів є розвиток міст України як осередків економічного зростання, а також відродження сільської місцевості. І в цьому контексті концепція децентралізації влади, схвалена урядом, повністю відповідає потребам стратегії. За словами віце-прем'єра, стратегія передбачає розробку та впровадження із залученням міжнародної допомоги комплексної державної цільової програми щодо відновлення мирного життя, стабілізації ситуації та розвитку економіки у Донецькій та Луганській областях. Шість керівників інспекцій області попрощаються із своїми кріслами. Серед них сільськогосподарська та екологічна. Подання на звільнення керманичівських структур зробив голова обласної адміністрації Анатолій Олійник. Звільнення очікує і директорів деяких обласних департаментів, зокрема соціальної політики та екології. Своє рішення губернатор аргументує неякісною роботою очільників цих установ. Переконує, жодних політичних причин у його рішенні немає. Голова адміністрації та також зазначає, це не останні кадрові зміни, нову роботу доведеться шукати і декому із керівників районів. Кожен на своєму робочому місці. Я не той, хто буде вас поганяти чи там якось ще. Я даю вам можливість працювати, але буде обов'язково зроблений висновок, аналіз про те, якщо я 3 місяці добивався, щоб дали мені реєстр водних об'єктів в області, якщо я 5 місяців майже добивався, щоб дали мені по одному, я не просив по області, по одному району ті землі, які використовуються незаконно, не дали мені. Ну як з цим миритися? Контролюючих органів в державі поменше – з 83 до 19. Таке пообіцяв президент України. Мовляв, вони як гідра – рубаєш голову, ростуть нові. При цьому Петро Порошенко наголосив, зараз Україні потрібна короткострокова тактика реформ, яка базується на 3П – простоті, прозорості і привабливості. Простота – це спрощення адміністрування, дерегулювання в економіці, ліквідація наддержавних структур і непотрібних контролюючих органів. Прозорість – це публічність діяльності чи бездіяльності, а також швидке оприлюднення звітів. Ну і привабливість, на думку глави держави, це стимулювання інвестицій та гарантія надійності і безпеки бізнесу. Єдиний в Україні апарат для штучної вентиляції легень передали Вінницькому військовому медичному центру. Купили обладнання за гроші, зібрані волонтерами. Частину коштів надали приватні підприємці та небайдужі мешканці області, дещо перерахував один із дитячих садочків нашого міста. Апарат швейцарського виробництва, його вартість 220 тисяч гривень, медприлад оснащений за останнім словом техніки. Має спеціальну батарею, вона дозволяє майже 5 годин працювати автономно, без подачі електроенергії. Специфічність в тому, що його можна безпосередньо використовувати не лише в будівлі, а можна використовувати як в польових умовах, так і для того, щоб перевозити хлопців, до прикладу, коли вони на літаку, коли їх поранили і вони не можуть дихати. Тобто він сенсорним управлінням, він абсолютно заміняє дихальну систему. 50 бронежилетів захисту 4+, придбали вінничани для лікарів мобільного шпиталю, які працюють в зоні АТО. Металеві пластини австрійські, їхня товщина 7 мм, вони на 1,5 кг легші за попередні. Один такий захисний жилет важить 12 кг. Усі їх вже випробували на Калинівському полігоні. Стріляли з відстані 10 метрів, жодних пробоїн. Шили захисний одяг на Вінниччині. Вартість одного бронежилета 962 гривні. Гроші збирали усім миром. Хтось давав гривні,
гривню, хтось 10, а одне товариство перерахувало на благодійний фонд без кордонів 120 тисяч гривень. Днями спецзахист відправлять медикам на Східний фронт. Скільки кілограмів ваші? Пластина повинна закривати ділянку серця для того, щоб було зручно пересуватися. Якщо він буде нижчим, це обмежить роботу лікаря чи анестезиста. В ньому потрібно і присісти, і нагнутися, і взяти пораненого, і в ньому працювати. Я і ще група фахівців виїжджає туди для того, щоб надати таку методичну допомогу, моральну, психологічну. А так, то мобільний госпіталь, він існує як окрема військова частина. Є начальник госпіталя, є наш мед. Ну, а ми продовжуємо наш випуск. Дякую, що з нами. Далі розповімо. Голуби миру із сиром і кропом. Муніципальний автопарк поповнено. Освіту дітям з вадами. Голубів миру із сиром і кропом принесли вихованці дитячого садочку «Теремок» пораненим бійцям АТО. Вони лікуються у військово-медичному клінічному центрі. Малеча пригостила солдатів пиріжками, які спекли разом із вихователями. Та прямо на лікарняних ліжках влаштували для них майстер-клас із виготовлення голубів з тіста як символів підтримки українських солдатів. Гості подякували захисникам за подвиг та побажали їм скорішого одужання. Посилку із солодкими птахами діти відправили і на Східний фронт. Ну, а від дівчат міліціонерів передали бійцям квіти. У нас, звісно, діти не часто, ну, приходять волонтери там зі своїми дітьми, але теж приємно, там і флажки приносять, і різні от ці, там, на руку. Звісно, приємно. Племянниця сусідка там. У мене є племянниця, вже входить в третій клас. Досить зворушливо, в деяких вже є діти, деякі збираються стати батьками і дивлячись на дітей, вони, звичайно, розуміють, чому, де вони були, чому вони виконували свій обов'язок і для кого вони виконували цей обов'язок. 9 новими автобусами поповнилась Вінницька транспортна компанія. До кінця літа має надійти ще 21 машина. Придбати їх змогли завдяки державній програмі кредитування, до якої наше місто долучилося у минулому році. Вона передбачає повернення державою половини суми кредиту. Ось такі екоавтобуси незабаром курсуватимуть Вінницею. Їздять вони на звичайному пальному, але шкідливих викидів в атмосферу від них значно менше. Все завдячуючи спеціальній системі очистки. Загальна кількість має бути 30, ми отримали 9. Кожен день приходить по одній-дві машини. От, на лінію будемо випускати, як будуть готові всі машини, будемо випускати їх на лінію. Автобуси пристосовані для людей з фізичними обмеженнями, а гідравлічна система нахилу зробить комфортним посадку пасажирів, яким важко піднятися на високий борт машини. Водії кажуть, за правилами низьку посадку роблять і для жінок в коротких спідницях. Керувати новим автобусом – суцільна насолода, хваляться водії. Тут іде ще коробка автомата, тут іде ще гідропідсилювач чи керма. Автобус ще дуже ще плавно ще переключається. Є так називаємий гідротормоз, це для зимньої їзди. Це коли тут коробка, коротше, тут тормози задні мост, і він ще виходить, якщо плавніше, якщо зупиняється, якщо за рахунок двигателя. От. По-друге, повний доступ, 5 видів значить, регулювання ще сидіння. Нові автобуси зараз в оновленому автопарку. Його 4 роки тому передали на баланс Вінницької транспортної компанії. Територія приміщення тоді знаходилась в аварійному стані. Закуплено нове обладнання, збільшено територію для того, щоб були розміщені до 60 одиниць техніки, я маю на увазі самих автобусів. Крім того, тут технологічна техніка знаходиться. До кінця року у Вінниці не буде жодного старого тролейбуса або автобуса. Обіцяють у мерії всі нові або після капремонту. Після цього візьмуться за маршрутки. Планують замінити їх на автобуси середньої місткості. Вадим Хотатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Ну а мікрорайон Вишенька обзаведеться власним культурним центром. Розташувати його планують на території заводу «Кристал», що по вулиці 600-річчя. Наразі міська рада розпочала процес передачі підприємства з державної комунальної власності Вінниці. Після погодження із фондом держмайна та Кабміном будівлю «Кристалу» реконструюють. Частину його виробничих приміщень облаштують під школу мистецтв «Вишенька», міський архів та інші заклади соціально-культурного призначення. Вінницький завод «Кристал» війшов з пропозицією в зв'язку з скороченням об'ємів виробництва про передачу частини виробничих і адміністративних приміщень територіальній громаді міста Вінниці.
Здобути професію, аби забезпечити себе та родину – алгоритм, що усвідомлює кожен. Але, як виявляється, спеціальна освіта в області сьогодні доступна не всім. Мова про молодь, яка має вади розвитку. Не так давно проблему вирішили для поганочуючих дітей. В одному з університетів для них відкрили спецгрупу. А от випускникам спецшкіл із вадами розумового розвитку шлях закритий навіть у профтехучилища. Проблему цю досліджувала наша Тетяна Орлова. Затримка розумового розвитку – такий діагноз Владиславу Дичко поставили в рік. Лікарі запевняли, як докласти зусиль, дитина надолужить, але не сталося. Казали, якщо за допомогою тренерів, вихователів, нанімати тренерів, можна це все витягнути. Але самі розумієте, не з пенсією на той час, здається, тоді було 400 гривень на той час пенсія. Цього витягнути неможливо було. Ну, скільки могли, ми з чоловіком стільки тягнули. Сьогодні хлопцеві 16. Він не може зав'язати шнурки, застібнути гудзики. Однак навчився вишивати бісером. Мені подобається підбирати бісер за кольором. А ще допомагати мамі готувати. Стати кухарем – мрія Владислава. Мені подобається щось готувати. Суп, олів'є, салат. Але здобути цей фах хлопцеві не дозволила спеціальна комісія. Її повинні пройти всі діти з вадами розвитку. До того ж, профтехучилища міста не готові працювати у форматі інклюзивної освіти. Я не кажу, що у нас це все воно ідеально і ідеалізовано. Є певні проблеми, є певні складності в даному питанні. І, ну, от, наприклад, перше, яку я хочу сказати, якщо йти без здобуття повної загальної середньої освіти, йти на базі 9 класів навчання, без добуття, то, по ідеї, вони повинні навчатися 3 роки, а 3 роки отримати стипендію, але загальноосвітні предмети вони вивчати не будуть. Як це поєднати, це все? Якщо вони йдуть в групи ФТУ, тобто вони вже повинні мати повну базову загальносередню освіту і повну загальносередню освіту. І там є відповідний державний стандарт, який передбачає певні знання, які не даються під час базової загальносередньої освіти. Ці ж причини не дозволять і Давидові Панченку стати програмістом чи ветеринаром. У спецшколі ані хімії, англійської та інформатики дітям не викладали. І теж складно мені із комп'ютером теж там користуватись програмками. Я англійську мову взагалі не знаю. Якщо б я на той момент знала, що у нас в країні, в Україні, є інклюзивне образування, я б ніколи б не перевела його в ту школу, чесно. Але за майбутнє своїх дітей батьки вирішили боротись. І не поодинці, а разом. Домоглись, аби лікарі все ж дали дозвіл хлопцям навчатись на фотографів чи глиняних справ майстрів. Тепер штурмують училище і обласний департамент освіти. Я розумію, що він боїться таких дітей брати. Це велика відповідальність, так. Я це розумію. Але я нього спрашиваю. От якщо у вас діти вчаться, не маючи болезні, як говорять, привикли говорити, інвалідності, у вас нет проблем с такими детьми, которые просто без болезней, без инвалидности? Я не верю, что нету проблем. В обласній освіті кажуть, вже з цього року візьмуться за вирішення проблеми. У спецшколах ведуть 10-річку. Відповідно до нових стандартів збільшать кількість годин трудового навчання, аби дати дітям ази деяких професій. Ситуацію із героями сюжету управлінці пообіцяли вирішити. Забезпечити училище ліцензію, аби Давид, Владислав та ще четверо їхніх товаришів по нещастю отримали обрані професії. Тетяна Орлова, Євген Кришталь, Вадим Інджаєвський, телеканал «Віта». Ось таким день сьогоднішній бачили наші репортери. Я прощаюся з вами, але ненадовго. Побачимося вже в понеділок. Я бажаю усім вдалих і мирних вихідних. І пам'ятайте, Віта, живий телеканал нашого міста щодня о 19-й. По будні говоримо лише про актуальне. Завтра у Вінниці та області синоптики прогнозують переважно ясну погоду без опадів, але під вечір можливий короткочасний дощ. Вітер змінних напрямків 5-10 метрів за секунду. Вночі 19-22 тепла, вдень повітря прогріється до 24-29 градусів.